І ось щойно стало відомо, суд відмовив депутатам взяти на поруки Сергія Стерненка. Судді продовжили для нього домашній арешт на 60 днів, але лише у нічний час – з 21 години до 6 ранку. Ситуація із заміною бебі-боксів грошима викликає в українців чимало хвилювань та запитань. Крім того, що молодим батькам ще додається клопотів з пошуком необхідного для малюка, без роботи залишаться сотні людей на підприємствах, які наповнювали ці пакунки для новонароджених. Державі ж новація обійдеться дорожче. На бебі-бокси витрачали 3800 гривень, а грошима даватимуть по 5 тисяч. Тож навіщо це все, розбиралася Оксана Михайлова. Натурпродукт чи гроші? Дискусія про бебі-бокси триває. Ольга народжувала рік тому і пам'ятає, як тоді виручив пакунок малюка від держави. Вручили прямо в лікарні. Зізнається, всього, що було, з малям на руках просто фізично не могла купити. Є такі крихітні речі, які, вони, звичайно, були дуже потрібні, але ж... Вдома їх не було. І гризунці там були, і багато чого. І для жінок дуже багато там корисних речей, саме при годуванні груддю. По магазинах не шукала, доставку не оплачувала, та ще й потішилася, що чимало виробів саме українських. Такий пакунок малюка обходився державі приблизно 3800 гривень. Тепер же Мінсоцполітики вирішило давати 5 тисяч гривень на спецкартку. Їх можна буде витратити лише в спецмагазинах на дитячі товари. У Мінсоцполітики кажуть, це пілотний проєкт на півтора року. Наважилися на це, бо антимонопольний комітет останні закупівлі скасував. Аби тендер оголосили ще раз, це затяглося б на кілька місяців. Дуже вже багато людей звертається до пологових будинків з заявами про те, що їм необхідна більше все ж таки грошова допомога, ніж в вигляді натуральної допомоги пакунок малюка. Головне мета яка, що безумовно батьки вирішують, що на сьогодні їм потрібно. У ЮНІСЕФ теж моніторили відгуки і за їхніми даними 8 із 10 батьків були задоволені саме натуральним бебі-боксом. Та й математика тепер інша, хоча сума наче більша, але ж батьки купуватимуть усе за роздрібними цінами. І той же набір з пакунка малюка тепер обійдеться на 50, а то й 200% дорожче. Дорожче у середньому 7 тисяч гривень. Але ще один бік – підтримка українського виробника, особливо нині, в умовах пандемії. Держава вкладалася в 3800, насамперед тому, що наповнювали пакет переважно національні компанії. Якщо спочатку в бебі-боксі українських виробів було 40%, то вже в останніх – майже 90%. Зі створенням українського пакунку малюка лише на цьому підприємстві додатково створили майже 200 робочих місць. Тут шиють дитячий одяг, пелюшки, білизну, фактично весь текстиль для бебі-боксів. Кожен виріб суворо контролювало управління від ООН, на відміну від товарів, які продають у роздріб. Вони створювали технічну документацію на основі самих строгих і требовательних правил Євросоюзу. Натуральні матеріали – це основне для одежди, яка потрібна була для новорожених. Таким чином розвивалися саме українські підприємства, які створювали не лише нові робочі місця, а й сплачували податки до держбюджету. Порядка 20 підприємств Легпрома. Это больше 1000 человек единовременно последние два года были заняты только вот наполнением и производством продукции для пакунка малюка. Какие-то моменты несколько тысяч людей. Сейчас это все, естественно, скажется на рабочих местах. И неведомая розниця, которую Мінсоцполітики будет выбирать победителем. ЮНІСЕФ закликає український уряд не гарячкувати. Було б непогано зробити також моніторинг цього пілотного і вже порівняти ці результати з натуральною виплатою і вже прийняти, можливо, більш зважене рішення щодо наступних програм, як це робиться в країні, якою запозичено в Фінляндії. Там пропонується батькам на вибір – або ти отримуєш натуральні, або отримуєш грошову. І Мінсоцполітики такий варіант не відкидає. А тим часом батьки, які цього року не отримали пакунка малюка, матимуть спецкартку з вересня і зможуть її використати ще протягом 12 місяців мінімум. Оксана Михайлова, Ірина Цимбал, Юрій Грядовкін та Сергій Дністрян. Факти ICTV.